про польсько-українську дружбу сьогодні і про тих, хто роками підтримував її на Волині. Будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Валентин Вакулюк, керівник Товариства польської культури на Волині імені Єви Філінської. Вітаю вас сьогодні у нашій вітаю студії. Вітаю теж сердечно. Хочу вас перепитати, в принципі, почати, можливо, з товариства і розмови про це. До 24 лютого, якщо так можна сказати, ви здебільшого займалися так би мовити, гуманітарною роботою, якщо так можна сказати. Це освіта була в першу чергу, бо знаю, що є якісь культурні були різні проєкти. Крім того, газета «Монітор Волинський». Як змінилась ваша робота після 24 числа? Пані Наталю, можливо, я почну нашу презентацію з такого, може, не досить небанального ракурсу. Колись у польському МЗЕТі, Міністерстві справ закордонних, нас питали, чи немає якихось актів агресії щодо нас. Це десь така була якась лінія півроку тому. Я дав таке досить, можливо, вичерпуюче відповідь. Перепрошую за непарламентарні вирози. Я кажу, ви знаєте, ми звикли, що нас держава має в дупі, але ми її не маємо. І от зараз, ви знаєте, от я пам'ятаю, от скільки ми, це вже другий Майдан і фактично друга війна, бо перша це ж було після Майдану, наші не відчувають себе тут поляками, а ми відчуваємо себе громадяни України. Це досить гарно зараз переспівується, знаєте, з тою сентенцією, яку я почув від моїх товаришів в Польщі. Коли їм українці дякують, і кажуть, там, брати, поляки, дякуємо вам, а вони кажуть, ми сьогодні не поляки, не українці. Ми один європейський народ, який має потребувати один одному підтримку і надавати. І сьогодні у вас, сьогодні, завтра ми. Ми не знаємо, як поведе себе та гедота, яка є на Сході. Маю на увазі путінську Росію. Якщо говорити, ви кажете, що не знаєте все-таки, як поведе, в мене одне з питань було, що ви думаєте про це? Чи може Путін напасти на Польщу та на інші країни? Чи є для цього якісь передумови? Пані Наталю, ви знаєте, я не знаю, можливо, теж буду такими певними алегоріями, історіями. Я після початку тижня війни дзвоню до свого товариша у Київ. Він з дружиною номер 3 мешкає на Оболоні. Дуже здібний скульптор, ми разом вчилися в одному інституті художньому, в далекому 75-му-6-му. І питаю його, Юрку, кажу, як в тебе справа, як ти там почуваєшся? Він каже, Валентин, я почуваюся, каже, як твій українці, каже. А він Лемко, між іншим, бо вони десь дуже переспівуємося родинами. Нас виселили, розумієте, коли Пілсудський Петлюра втікав в 20-му році від большевіка, то нас забирав з-під Винниці. І тут ми, власне, на Поліссі опинилися. А вони лемки, яких ви вивозили. І ми так якось родинами дуже гарно товаришували. І ось він каже мені, але мені чомусь радісно і легко. Хоча я чую там в слухавці вибухи, знаєте, якась тріскотня автоматна. Я кажу, що в тебе під вікнами? Він каже, так. Ось, каже, спереку, каже, товароборона виганяє якусь там передню розвідувальну БМП чи якусь там техніку. О, вже, каже, їх немає. Ні, горять, здається. Знаєте, отакі. Питаю, чому не ховаюся? Він каже, а куди сховаюся? Я кажу, у нас підвал дуже слабенький, маленький. А питаю, чому тобі радісно? А він каже, нарешті лушнув в голові той нарив кремлівський, російський. Я кажу, Юрку, про що ти кажеш? Ми ж западенці, ми ж давно знали це. Я кажу, Валентин, так, ми западенці, ми про це знаємо. Але тут на місці в Києві, на стикі вони всі зазумовані, виховані на літературі, на серіалах, на юморі, на всіх хохмочках, на інших. Каже, у них трагедія повна. І тут ви питаєте мене, як ми відносимося до війни. Ми пережили 39-й рік. Тобто я особисто ні, але ми, як історична нація, пережили 39-й рік. Знаєте, той золотий вересень, як тільки зараз оспівують його. Оспівували, вірніше. І ми десь генетично знаємо, від кого чекати напасти. Звичайно, німці вже стали більш специфіковані, але Росія, вона не втратила свої зуби. І для нас це не було жодним шоком. Тільки, знаєте, було трошки так сумно, що так все воно банально виходить. Ми наступаємо на ті самі граблі тої довіри, чи, можливо, не так, може, небажання спостерігати загрозу сторони Росії. От повірте мені, я так був навчений в родині, що мені все сказали, запам'ятай, москалі ніколи не зупиняться. Вони в 20-му році, як пішли на Захід, і їх зупинили на Віслі, українські і польські війська, вони не зупиняються.
вони далі мають йти. Тобто вони можуть піти і на Польщу, повертаючись до свого питання, і на Литву, і на інші країни, які вважають там. Ну, пані Наталю, якщо у них є криза державності, якщо вони роздмухали старі привиди, ну от, наприклад, їхня одна фраза, можемо повторити. Вони можуть повторити. І дійсно, в них оце заведено. Тому що, дивіться, вони не збудували ні громадянського суспільства, ні міжнародних відносин, які би базувалися на партнерстві, а тільки на агресії, на «можемо повторити». Правда? І у них фактично громадянського суспільства нема. Воно повністю спацифіковане. Остання надія – це був Навальний. То що ми можемо від них чекати? І знову ж таки, мені дуже боляче, коли я дістаю підтвердження тої моєї родинної традиції, коли мені казали про москалів, про їхню, ось що вони, ось Буча, Бородянка, це є типова їхня. Знаєте, що ще одна річ? Я колись читав дуже гарну книжку про громадянську війну. Був такий єврейський письменник Ісаак Бабель, «Конармія». Він там прекрасно описав тогочасний стан. Я собі подумав, чи москалі зміняться? Абсолютно ні. От я всім раджу почитати цю книжку. Вона точно ілюструє стан нерозвитку того суспільства. Ви кажете, що до вас казали, що от москалі не друзі, спокон віків таке було. Така догма, от такі фрази серед поляків можна часто почути? Як вони ставляться до росіян? Ну, ви знаєте, знову ж таки, це є певна градація поколінь. Генерацій. Наприклад, я п'ятдесятник, так званий, 56-го року розливу, як ми називаємо, знаєте, день народження. Ми переважно знаємо, тому що ми дістали це від покоління наших батьків, бабців. Ну, ми ще дістали пам'ять про 20-ті роки, тому що вони тоді ще жили. Я не знаю, це треба запитати молодого покоління. Тільки, пані Наталю, дивіться, яка цікава ситуація. Зараз Україна переживає те, чого вона практично мала би до того йти, але вона не прийшла. Це повне дозрівання нації, як таке. Бо війна, на жаль, я кажу, це дуже страшні слова, але вона змінює. Вона гартує націю. Подивіться, як проколовся Путін з своїми так званими аналізаторами, ми називаємо, суспільної думки стану в Україні. От, наприклад, злапали Медведчука. Боже, ну це була найгарніша новина для мене. Вона зробила мені вечір і, скажімо так, і ранок. І він фактично ради грошей давав російському уряду, а практично Кремлю, Путіну, своєму кумові, такий синтетичний, лучезарний вигляд українського суспільства, що вони будуть вітати, що тут всі бандерівці, всі націоналісти, ну, там ще такі жидобандерівці, там ще інші є форми, які вони придумали. Знаєте, раптом це не спрацювало. І от я власне зрозумів, що, знаєте, я одну річ вам признаюсь так, може не гарно трошечки альтер-его ви експоновувати, але я не вірю в першу революцію помаранчеву. Я кракав, що вона весь час так закінчиться. Ну, на жаль, так вона закінчилась, вона закінчилась. Я до кінця не знав, чим кінчиться Революція Гідності. Революція Гідності. Хоча ми теж брали участь, розумієте? Питання наступне. Те, що сталося після Революції Гідності, це вже була перший дзвіночок, що нація має новий поштовх. Тому що гламурна революція помаранчева, де всі одного любили, співали пісні, стояли на Майдані, був гарний помаранчевий колір. І раптом колір крові 14-го року. І от в цьому стані ми перебуваємо, ми були готові приблизно десь. І нація, яка зрозуміла, що потрібно рятувати не якісь там партійні чи якісь там бізнесові преференції, а яка просто сказала: в нас стоїть зараз питання, бути чи не бути нам, як країні, нації і цивілізації. І оце, думаю, ну, на жаль, звичайно, кажу ще раз, а може на щастя, це і велика школа державотворення. І знаєте, яка ще цікава історія? Колись мене брало білоруське радіо, звичайно, в екзилі, ми кажемо, з Польщі, вони в Білоромостоці. Вони питали, як ми відносимося, наприклад, до президента Зеленського. Я, чесно кажучи, не мав на той момент жодної думки, як ми відносимося. Ну, це є наш президент, який би мав би нас захищати і який захищає. Я їм дав таке мотто на цілий день. Кажу, ви знаєте, для вас це дуже натурально якісь питання, тому що у вас того немає.
ви не можете до свого президента відноситись, тому що президент до вас вже віднісся. У нас так буде президент, як захоче народ. А у вас ні. У вас президент робить народ. Тобто Лукашенко повністю задавив. Ви знаєте, він сказав, ти знаєш, це дуже гарне мотто. Каже, ми тепер зрозуміли вашу українську сутність. Але бачите, якщо повернутись до Революції Гідності, навіть до помаранчевої революції ще 4-го року, то це був перший дзвіночок для Кремля, що нам не можна насадити того президента, якого там собі надумали. І теж стало поштовхом. Так, нехай там вона була з піснями, така зовсім інша. Друга революція довела, що ми інший, сильніший народ. І про те, що буде війна, вже зараз говорять дуже багато експертів, що вони це розуміли. Без війни, без того, що відбувається нині, народ не міг би загартуватися, як ви сказали, не міг би викристалізуватися і стати зовсім іншим. От потрібен був Україні такий поштовх, на ваш погляд? Ну, пані Наталко, якщо ми будемо зараз казати про потрібність цього руху, то фактично кожна смерть, вона не потрібна. Але ну, Україна якось так занадто гламурно дістала свою незалежність. М'яко розвалився Радянський Союз, розумієте, звичайно, коштом дисидентів. Скільки погнило українців, не тільки українців, фактично антирадян, антисовєтів у таборах. Потім була студентська революція, потім була... Це маленькі кроки, знаєте, люди, які повністю випечені... Знаєте, був такий гарний антикомуніст Мілослав Джівас, Йогославський. Його спитали, що таке є радянська людина. А він сказав, це людина з повністю випаленим внутрішнім світом. От. Знаєте, я нещодавно читала Гавіаліса, він навіть казав, що немає типу homo sapiens, а є homo sovieticus, тобто зовсім інша людина, це зовсім homo sovieticus, іншого типу, про що ви кажете. Гаразд. Розуміємо про те, що нині відбувається. Чи, на ваш погляд, там щось може змінитися в Росії? От цей гомосовєтікус, він може якось викорінитися? Він може зрозуміти, що є правда, що є брехня? І чи це, в принципі, можливо для цієї країни? Пані Наталю, я, можливо, скажу гидкі речі, але, здається, їх нічого не вилікує. Бо подивіться, скільки шансів вони мали. Розпад Радянського Союзу, правда? Потім вони теж мали свій путч, вони теж мали свою революцію гідності. І привели до кого? До влади. У них якась є генетична залежність від доброго хана Батия, доброго царя, якого вони собі зараз створюють. Громадське суспільство там повністю задавлене. Вони, можливо, мали якісь певні зародки, коли це було, наприклад, війна в Афганістані, так? Коли почали приходити труни, коли ми всі навіть тут на Волині мали їх аж забагато. І люди почали використовувати в себе, витягувати в себе максимально людські рефлекси. Ну як так? Чому люди гинуть? За що ми там гинемо? Але це був певний час. Подивіться, наскільки ми пройшли який час, починаючи від, на жаль, 39-го року, бо ми тут мали совєтів з 39-го року. І та генерація, здавалось би, яка є вихована на цьому опорі в Радянському Союзі, радянському системі, режимові, вона раптом зараз перестала бути почута. Маю на увазі в Росії, розумієте? У них вже немає, у них є нова. Ось подивіться, прошу, їхні фільми чи якісь там їхні серіальчики. Оце вам типова ілюстрація гламурного російського світу, де ФСБшна якась там команда повністю звільняє від проклятих якихось ворогів цілий світ, дає їм щастя. Оце щастя ми бачили в Бучі. Тепер вернемося до наших баранів, як кажуть, так? Дивіться, танцюємо від пічки. Наша польська пічка, вона завжди була таким способом гріла нас, що ми знали ту загрозу. Можливо, зараз скажу такі крамовні, якісь, хоча я не є працівник МЕЗЕТу, ми теж і німців весь час маємо, як кажуть, в віду. Ми розуміємо, що ті німці – це є теж загрозою. Що ми зараз і мали? От уявляйте собі, як мені було трошки дико навіть чути певні речі, гірко, вірніше, перепрошую, гірко було чути.
коли маємо такого одного свого знайомого, він був в свій час дуже активним членом однієї ультранаціоналістичної нашої організації Луцької. Виступав проти поляків, там та-та-та. І весь час він мені дорікав, ну так, ви там за польські гроші, за гроші Сороса, за американські гроші, там вживав такі, знаєте, традиційні антисемітські гасла. От ви за них хочете українців там зневолити, ви його затягуєте в НАТО. Я його питав, ну добре, якщо не в НАТО, то з ким ми маємо бути? І тут він до мене підходить, оце коли німці нам показали великий, гарний, так званий русський корабль, я кажу, перепрошую. От. Він каже мені, ну що, ляхи, брати, радуєтесь? Я кажу, чому радуватися? Ну, прийдеться нам в НАТО йти. Я кажу, а що, німці зрадили? Він каже, о, бач, яка гедота, ми їм так вірили. І я йому запитав таке питання. А в 18-му році, коли ЗУНР заключав сепаратний федеративний договір, і через це почалася польсько-українська війна, або в 43-му, коли мусили втікати від тої німецької співпраці, благодаті, коли все упас, суд з поліцією пішло в ліси, вам чи нічого не говорить? А може все-таки варто бути з тим іншим вектором, американським, європейським? Просто це дуже велика біда, мені здається, усіх українців, коли вони думають, що можуть бути нейтральними тоді, коли в них півкордону – це одна велика, ще колишня російська імперія, стоїть і в кожен день може напасти, а ми собі так наївно сподіваємося, що у нас мене все буде добре, у нас добрі сусіди. До речі, про добрих сусідів хочу з вами ще поговорити, тому що так склалось історично, в принципі, що всі сусіди, країни не дуже долюблюють тих, хто по сусідству, тому що так складалось історично. Що було таке, що нападали, ну, різні ситуації були. І навіть Франція, Бельгія, коли от йшлося про те, аби там кордон десь забирати, Євросоюз, то митники билися, там були купа різних таких нюансів. Коли... Або остання війна за рибу, здається, якомусь в порті франко-англійському конфлікті. Пам'ятаєте, було там щось, вони один одному траулери якісь там... Це, до речі, нещодавно це було. Це ж недавно було, місяць тому. Це якось так, на якомусь такому підсвідомому рівні. І до чого я веду, що ми до усіх таких своїх сусідів трошки ставились з пересторогою, в тому числі і до поляків. І тим більше, коли говорити про Волинь, наш регіон, про Польщу, то тут і якісь там свої історичні є для цього причини. Але от те, що сталося після 24 лютого, ці відносини, будь-які якісь такі настороги, застороги, так би мовити, абсолютно стерли. Чому настільки добре віднісся польський народ до українців? Чому він так допомагає? Чи це було для вас очікувано, чи ні? Ні, ну, пані Наталю, ви зараз мене витягуєте на самокомплімент. Ми бо такий ми геніальний, прекрасний польський народ, розумієте? Але тут є щось інше. От про те, що ми кажемо, що ми колись раніше. Знову ж таки, перепрошую, я не глорифікую там Річ Посполиту чи польську націю, але ми перші. Польща, Литва і Русь, ну, Україна, ми створили прообраз Європейського Союзу. Литовська Люблінська унія, розумієте, вона поставила, закріпила суб'єктну участь. І наша традиція, що ми маємо спільний, моральний, культурний, етнічний простір. Адже скажіть, будь ласка, де ми зараз можемо розділити, яка у кому тече кров, правда? Цього практично неможливо. І оця генетична пам'ять одиного, єдиного політичного, культурного, морального, етичного простору, вона далі є жива. Ви знаєте, я з певною тривогою спостерігав, як були непорозуміння польсько-литовські. Вже, звичайно, в рамках Євросоюзу. Там і була заборона польських шкіл, і назви польські не дублювати, хоча там цілі райони польські, знаєте, є. І що їх побратало? Коли відкопали, згумували на території цитаделі у Варшаві тих, кого ми знали, що вони там є десь поховані. Це були керівники повстання січневого. І коли хоронили цих трьох наших героїв історичних, і коли Литва видобулася себе на прекрасну церемонію військового поховання, коли поляки, литовці, білоруси, бо там був Кастусь Каліновський, керівник теж, скажімо так, тої волинської ланки, розумієте, був Сіраковський. І це показало, що
все інше не важне. Якісь там маленькі неснастки, якісь там конфлікти, якісь там побутові, можливо, які переростають завдяки діяльності політичних партій, амбіцій у якісь глобальні проблеми. Вони не важні. Ми сьогодні хоронимо і даємо хвалу тим, кого ми втратили навіки, здавалось би. Ми їх знайшли. Ось вони є. Так. А й у того Кастося Каліновського знайшли по медалі, де його дружина написала, там, здається, була обручка у когось ще. Знаєте, тобто це вони були. До чого веду? Сьогодні те саме ми ховаємо своїх хлопців. Всі спільно. Ми допомагаємо врятуватися українцям, полякам. Адже, ви знаєте, дуже багато членів нашого товариства виїхало зараз до Польщі. У нас десь товариство, можливо, ну, в Луцьку, то, може, два ще діючих, бо їх останнім часом дуже багато було. Знову ж таки, чи це треба дякувати за це? Я не знаю. Ну, це так само, що, наприклад, ну, комусь горить хата, а ви йому допомагаєте тушити, правда? І за це хіба дякують? Ну, от зараз горить українська хата, від якої пожар може перекинутися далі. А так вони і запланували. І ми маємо це робити на підступах. На жаль, що це робиться на території України. Я би дуже хотів, щоб це було на території Росії. Ну, але превентивно ми не маємо права їх рухати. Сподіваюся, що колись щось на них скинемо, і це все, і світ це одобрить, і скажуть, що ніби так все і було, знаєте. Яка ви мілітаристка, пані Наталю, ну, типова українська жінка, супер кобіта. Слухайте, бо нема ради з тими москалями, як ви сказали, і дуже добре казав ваш тато стосовно них. Хочу сказати, що мене виховували в аналогічному, знаєте, такому просторі, де навіть... російською я щось сказати, де те, що не можу, а навіть не вмію. І, знаєте, напевно, настав той час, коли можна цим пишатися, правильно? Якщо, в принципі, говорити вже про інше, про сучасність, про те, що, що є нині, що об'єднує, єднає, хотіла б ще з вами обговорити таку тему церковну, про те, що Папа Римський заявив, що хрест мають нести росіянка і українка, і єднання, і це все. Ви, як прихожанин Римо-католицької церкви, хочу, аби ви це прокоментували, сказали свою позицію, бо ми вже знаємо, що дуже багато і очільник Української греко-католицької церкви Святослав вже заявив, що це не може бути подібного, і різні священнослужителі почали писати листи, звертатися до понтифіка. Яка ваша позиція стосовно цього? Чому взагалі таке відбулося? Тобто це якесь поверхове знання справи чи там небажання вникнути серйозніше? Пані Наталю, я вам чисто відповім по-єврейськи. Ви християнка? Звісно. Як ви відноситеся в даній ситуації до тої заповіді, коли тебе дарили в одну щуку, пістав другу? А там воно по-іншому трактується. То давайте будемо трактувати по-іншому. Знову ж таки, Рим, він знаходиться теж в певному ізоляції, певної синтетичного сприйняття світу. Розумієте? Для них Україна зараз почала звучати, на жаль, звучати, я кажу, бо вона раніше теж була у всіх на устах, бо були революції гідності, але це сприймалося як маленькі, скажімо так, локальні конфлікти або внутрішні конфлікти. А зараз це вже пішла війна цивілізації. Латинська церква, вона належить до прастарої цивілізації, яка базується, знову ж таки, в певному, певній частині своєї діяльності на римському праві, чого Росія не має. Це дика монголо-татарська орда, яка, дякуючи Петру І, дістала, як то кажуть, знаєте, у блатних є таке поняття бакланства, тобто подражання чомусь, бути тим, ким ти не є, але мати всі атрибути. От так само, власне, Росія заховується. І тут, ну, я не знаю, навіть що сказати, бо ми не вмішуємося в справи церкви ніякої. Хоча, ви знаєте, я вам скажу такий певний, я скажу простіше, це є синтетичне сприйняття ситуації, або занадто сильне догматичне бажання підпасувати реальність під певні свої християнські вартості або розуміння. Але от такий маленький нюанс про нас, про Україну, про поляків, мої товариші, багато знайомих, родини, вони зараз, ну, вже в такому віці досить завансованому, і вони являються такимись там діячами політикою польського. Культури, війська навіть, поліції, навіть займають досить такі значні посади, як державні, так і так звані браншові. І
дзвонить до мене, ну, не буду давати фамілії, бо то не добре. І каже до мене, не буду по-польськи, Валентин, ми зараз є свідками того, що ми навіть не можемо оцінити. А я такий, знаєте, сонний, бо десь було десь пів першої. Він каже, я кажу, що сталося? Томос вам везуть. Ви будете мати Томос. Питання, що може католик мати до Томоса, правда? Я сонний до нього потім кажу, слухай, сорі, я перепрошую, я тобі ранком перезвоню. Дзвоню до нього ранком. І кажу, ти знаєш, так, це є похальний приклад звільнення від російського світу. Він каже, та ти зрозумій, це так, як забирали християнський патріархат, православний патріархат з Києва до Суздалі, здається, чи до Нового Роду. Я вже не пам'ятаю, чи російські їхні пертурбації. То тепер, каже, це повернулося. Ми свідками цього. Ви знаєте, я зрозумів, що в його це страшно гріє, і він може ширше бачить, ніж я. Бо для нас це було нормальне. А й другий від нього був дуже недобрий дзвінок, коли він каже, слухай, а що сталося, коли Порошенка не вибрали? Це той, хто дав Томос. Ми ж думали, що будуть переходити, що масово вся Україна почне переходити. Отут, пам'ятаю, є така певна, можливо, сентенція. Ми розвиваємося, ми в розвитку. І поляки, і українці, пізнання. Знаєте, яка від нього було останній дзвінок? Він каже, я просто, каже, мене загрібає, каже, той напис, який я бачив в українському телебаченні. Моя хата не з краю, моя хата всюди. Розумієте? Він каже, це знаєш, каже, бо ми теж почали трошечки десь бавитися в ці так звані стереотипи. Ну так, українці там ніде не хотіли, містечковість, якась така, то галицька містечковість, то надніпрянська містечковість, то задніпрянська. А тут раптом каже, ми є свідками, чого ми потім, можливо, за себе зрозуміємо, як він каже, осязнемо, бо ми зараз трошки заблизько цього. Це є епохальні зміни. Тепер стосуючись до польсько-українських відносин. Ми раніше будували наші відносини на певних схемах. Бо, перепрошую, ну дивіться, що, знову ж таки, українська нація розвивається. Дякуючи їй розвивається і польське спостерігання українських процесів. На чому ми були весь час закомасовані? Ми були закомасовані на пострадянському спостеріганні сусідів. Правда? Поляки то пани, будуть на хлопах орати, будуть там бити, кричати пся крев і там батюшком поганяти. І раптом виявилося, що цього всього немає. Ми на порозі, можливо, для молодих зараз істориків, ну і політологів теж, зараз дуже велика ділянка до праці. От ви знаєте, ми весь час дуже болісно сприймали непорозуміння на основі спору про Волинську різню. Бо вона пройшлася по наших родинах. Вона пройшлася по родинах і українських. І я розумію, що зараз абсолютно без сенсу, поки у нас є один спільний ворог. Знову ж таки, ми з українцями ніколи не були ворогами. Ми мали спільні непорозуміння, знаєте, які треба було вирішити ради чого. Не, як кажуть по-польську, вмити писка комусь. А щоб між нами цього більше не було. Це та міна спільної дії. Бо зараз, що москалі кидають, знаєте, на Харківщині чи десь. Вона відомо, коли вона вибухне. Ось. Треба було все розмінувати нашу дорогу, і тоді ми мали би можливість. Ми весь час Україні нагадували, треба це зробити, треба війти в НАТО, треба перестати займатися корупцією, треба перестати стосувати модель Київської Русі, коли олігархат на місцях будує свою армію, ну, приватні армії, право під себе підганяє, суддівську систему, ну і, звичайно, тримає основну масу українців за холопів, розумієте? І ось, знову ж таки, чому нас так легко, нам легко Україні підказувати про ці речі? Ну, бо ми пройшли цей шлях. Коли ми з постсовєтського простору, польського, йшли в Європу, ми були так само точно, як українці в такій ситуації. Ми не мали внутрішньої сили перебороти оці атавізми радянські. І дякуючи тому, що ми об'єдналися з Європою, війшли у систему європейських цінностей і механізмів, таких як судова реформа, інші, ну і НАТО, звичайно. І от цього ми весь час українцям так м'яко сервуємо, кажемо, давайте, може, подумаємо про це, бо це спільний, ми спільний народ. Ну, не в тому плані, як росіяни, перепрошую, ми не єдиний народ, ми є різні, але ми є одного культурного простору, історичного простору. Давайте будемо над цим працювати. От маю надію, що, можливо, зараз ось наша генерація, яка, дасть Бог, буде жива, виживе, бо зараз дуже багато молодих
пішли чисто не по, по картці призивній, а просто пішли воювати за Україну. От, можливо, вони будують. Сподіваюсь, справді, що після війни все кардинально зміниться, і дуже тішуся, що вже якісь зміни якісні продовжують відбуватися. Ще мушу вас запитати таке вже технічне запитання про те, що кілька днів тому дивилася, що консульство Республіки Польща досі не працює у Луцьку, правильно? Чи у вас, можливо, є якась інформація, коли воно відновить свою роботу? Ну, знову ж таки, ідучи своїм, своєю догмою, ми не вмішуємося у справи костельні, тобто в церковні, ані в справи Міністерства закордонних справ. То я теж задав питання нашим консулам. Чому ви так поспішно ретирувалися? Вони кажуть, бо ми таки дістали, як кажуть, різний приказ. Ми так мали це зробити. У нас є генеральна амбасада, ну, тобто амбасада у Києві, генеральне консульство у Львові. Бо це є, Але у Львові нині працює? Ні, працює. А як же? Ви знаєте, я мав розмову з пані генеральною консул. Не знаю, чи гарно казати такі речі, бо це приватна була розмова, але я кажу, ви не переїжджаєте, не тікаєте. Вона каже, слово «втікаю» для мене це образливо. Якщо вони сюди зайдуть, то я піду в тероборону просити про зброю, а якщо не дадуть мені зброї, то буду їх зубами гризти. От. Ну, не знаю, чи гарно я сказав про це, бо це була приватна розмова, але така позиція. Ну, а в Луцьку поки що не йдеться про їхнє повернення, ще кажуть, що треба почекати. Невідомо. Ви знаєте, це те саме, як і костельні справи. Ми є відсепаровані від них, ми маємо надію, що це повернеться. Все-таки представництво мали б тут бути, багато справ могли б вирішити через них. Вони б зараз, хоча, ви знаєте, зараз консулят працює, бо ми мали б деякі там такі авральні справи, то ми дуже швидко залагодили. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю вам наші... Пані Наталю, не так. Слава Україні! Героям слава! Смерть москалям! Два рази смерть. Два рази. Дай Боже. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Валентин Бакулюк. Це керівник Товариства польської культури на Волині імені Єви Хвилінської. Дякую, що залишаєтесь 12-м каналом.